запустити супутник на орбіту Землі, приміряти скафандр астронавта та побачити робота на ім'я Леонардо да Вінчі. Це далеко не все, що можна було зробити на фестивалі Best RoboFest, що проходив 7 та 8 вересня у парку Шевченка. Четвертий фестиваль робототехніки та інновацій традиційно зібрав у Дніпрі ентузіастів з усієї України на змагання з робототехніки, виставку машин-монстрів та майстер-класи для дітей і дорослих. Родзинкою Best RoboFest 2019 стала виставка Kids on the Moon із Португалії. Наша компанія заохочує всіх людей, які прагнуть стати справжніми інженерами, які будуть працювати в аерокосмічній галузі. Тому що, на жаль, ця галузь останні роки, їй не приділялось дуже уваги, але ж ми бажаємо, щоб ця галузь квітнула і всі компанії в світі, які прагнуть досягнути там Місяця, Марсу, мали в своєму складі українську команду. У зоні майстер-класів, як і на виставці Kids on the Moon, бажаючих досталь. Хтось збирає конструктор, хтось ракету, а хтось керує роботом. Тут знаходимо виставку розумних розробок від студентів Дніпропетровського національного університету. Павло Герман навчається на другому курсі. Розповідає, разом із командою та менторами з інженірингової школи розробив пристрій для відстеження велосипеда через мобільний застосунок. Це розумна сигналізація, це GPS-трекер для велосипедів. Наш пристрій встановлюється у раму велосипеду, він стає непомітним для крадіїв, і якщо вони захочуть там вкрасти велосипед, зламати замок, то пристрій зафіксує якийсь рух та відправить повідомлення до смартфону на наш додаток. Виставка інновацій та робототехніки стає ширшою, як тільки потрапляєш всередину палацу студентів. Тут представлені учасники змагань фрістайл. Олександр Костиря приїхав із селища Межова, що за 170 кілометрів від Дніпра, на фестиваль привіз робота, який створює картини із бісера. Я нарешті вирішив показати свого дворічного заточника, який сьогодні вперше показано світу. Це робот Да Вінчі, який займається мозаїкою бісера. Чого Да Вінчі? Тому що Да Вінчі робив свої проекти з дерева, з фанери, і в тому числі він працював над мозаїкою, фрескою, тобто людина технар і мистецтво. І я хочу сьогодні показати дітворі, що робототехніка – це не якісь там складні балки, якісь двигуни, а це простий електродвигунчик із принтера, трішки фанери, трішки пап'ємаше, ну а решта програмування. Свій винахід представляє на виставці і мешканець Дніпра Кирило Благодаров. Хлопець вже виборов перемогу у змаганнях скретч, тепер націлений виграти у фрістайл. Це проект космічного робота-сервісмена для обслуговування супутників на геостаціонарній орбіті. У цього робота є сонячні панелі тут та тут з покриттями з арсеніду галію та субстратів галіум антиманіду. 4 маніпулятори для ремонту, для підтягування, для дозаправки та для освітлення місця виконання сервісного завдання. Маршеві двигуни на монопаливі або іонопласмані та двигуни орієнтації та стабілізації. А у малій залі палацу йдуть перегони роботів «Роборейс». Вихованці робоклубу на змагання приїхали з міста Вугледар Донецької області. Теж націлені на перемогу. Треба робота. Тренуватися. Да. І запускати робота, щоб він приїхав швидше. Ми вперше на Best RoboFest. Ну, поки мені подобається. Мені теж. Дуже подобається. Більше всього подобався Scratch. Діти програмують, конструюють роботів. І це для них велика можливість представити свої наработки і позмагатися з іншими командами, з інших міст України, з інших регіонів і показати, на що вони здатні. Це проявити себе, свій характер. Ще однією відмінністю фестивалю 2019 став конкурс дитячих робокостюмів. Аліса серед учасниць одна з наймолодших. Завдяки космічному вбранню виборола перше місце. Радіє разом з іншими учасниками та згадує тих, хто допомагав. Я була, мама допомагав. Мама допомагала робити костюм. Ну, це ми робили його в перший раз. Тут все дуже гарно, придумано, цікаво та інтересно. Перше на фестивалі і книжкова локація. Тут знаходимо науково-популярні книги для дорослих та дітей.
Ми хочемо бути цікавими і дітям, і дорослим. Звичайно, нам з роботами трохи складно конкурувати, але разом з тим, так ми презентуємо серію книжок про видатних особистостей в науці, в музиці, в літературі, але зараз акцентуємо про науку. От, і це дитяча література. Перекладна книжка «Вавилон 17» – це все-таки для дорослих, ну або там підлітків, які цікавляться науковою фантастикою. Традиційною родзинкою фестивалю «Best RoboFest» залишилася виставка саморобних машин-монстрів. Анатолій Єремієв із Дніпра бере участь у конкурсі третій рік поспіль, тому на виставці представив три експонати. Ми сьогодні виставили наших три експоната. Два із них уже участь. Ми сьогодні представили три експонати. Два з них вже брали участь у попередніх виставках. Тому основний експонат – це ось цей мотоцикл із передньою коляскою – Harley Davidson Softail Springer. Ми сконструювали для нього коляску та провели кастомне перевтілення самого мотоцикла, аби зберегти образ загалом – образ гоночних автомобілів 30-х років минулого століття. Аби зрозуміти всю складність виготовлення, інженерного мислення, подібних об'єктів, потрібно не просто їх побачити на фото у журналі. Їх треба побачити наживо, поспілкуватися з автором. На виставці зовсім інша атмосфера. Руслан Давид приїхав зі Львова. Має з друзями невеличку майстерню у гаражі. Для нього майстрування мотоциклів та велосипедів – хобі. Сьогодні на виставку ми привезли один веломопед, кастом велочопер, який має двигун внутрішнього згоряння, може їхати як на моторі, так і на педалях. Ось. А другий велосипед, він формою нагадує звичайний велосипед, але передня вилка і сама рама виконані з ідеєю щось показати, саму схему скелета орла. І на самій рамі зображений орел. Якщо ви не встигли побувати на фестивалі Best RoboFest 2019, не засмучуйтесь. Виставка з планетами, астронавтами та космічними кораблями Kids on the Moon залишиться у Дніпрі на базі парку імені Юрія Гагаріна. А от змагань з робототехніки, майстер-класів та машин-монстрів доведеться почекати ще рік до проведення фестивалю Best RoboFest 2020. Ну що ж, зустрінемося там.